Вимоги не змінюються, вимоги залишаються тими ж, які були. Тобто люстрація влади, яка досі не проведена в жодній мірі. Ніякої взагалі ніякої люстрації немає. Тобто система влади не змінюється, змінюються тільки люди при владі. Ну, а власне, стосовно люстрації, а чому тоді ніяких заходів самі майданівці не проводять стосовно люстрації? Для того, щоб проводити якісь заходи, так, потрібно, ну, як мінімум, необхідна кількість людей. Угу. Тому що 5-10 чоловік, ну, само собою, не привернуть ніякої уваги. От. А для того, щоб привернути увагу людей, необхідно проводити навіть ті самі заходи, якісь акції проводити, невеличкі. Угу. Для того, щоб люди бачили, що Майдан діє, Майдан щось працює. Тоді люди будуть підтягуватися, тоді можна буде проводити вже різні акції.